Желтый это кто? А ты в лучших приехал? Кто желтый? Интенсфит. На следующий будет. Хорош тут. Ну що ж, друзі, у нас наступний поєдинок між новачками нашого турніру, командою Direct та командою Intense Fit. Intense Fit виступає у нас в жовто-чорній
формі, і команда Direct виступає в білій формі з голубими шортами. Команда Direct у нас в наступному складі. Номер 21 – Андрій Зазуля. Номер 10 – Валерій Іванов. Номер 3 – Артем Осячук. Номер 8 – Євгеній Руконятов. 5 – Слободенюк Владислав. 7 – Арсен Тоток. 9 – Нікіта Чурсанов. 31 – Федоніїв Данила. Це голкіпер. Якщо казати вам про склад колективу Intense Fit, то, в принципі, він виглядає наступним чином. Зараз атакує у нас. Это жовто, это белое, Direct Intense Fit. Это новички наши видели, да? Да, челлендж и Intense жовтый. Intense жовтый, да. Жовтое там напишено. Полностью новички, Лига Челлендж. У тебя телефона нет? Да там есть, я возьму потом перерыв. Скажи телефон. Я понял. Еще держи. Я только наш. Не говорил? Сказал. Интенсив. Еще раз интенсив желтый, да? Да, желтый. Запишись. Назад! Не было! А кто? Да? Да. Хорош, Рома! Давай! Склад команди Intensive. 10 номер – Бобі Андрій. 29 номер – Герман Олег. 7 номер – Годлевський Віталій. 23 номер – Горбачевський Ігор. 14 номер – Долгов Артем. 6 номер – Доценко Ярослав. 8 номер – Овсяніков Анатолій. 1 номер – Плесюк Михайло. 11 номер – Романов Роман. Блядь, тату, тату, блядь! Хорош! Давай, давай, давай! Непоганий удар, але голкіпер на місці. Впевнено переграє цей удар. Це буде кутовий для інтенсів. Скидання можна спробувати пробити, а зараз знову скинути і буде в удар. Ще одне скидання. Непогано розіграли. Дуже цікавий розіграш. І наслідок Овсяніков Анатолій. Гол, 8-ма минута. Заміна. І Доценко Ярослав, перепрошую, забивай гол. 10-та минута? Віталік, обережно. 8-ма минута. 10-й пас, 6-й гол. Пас вперед, ребят! І рахунок стає 2-0. Intense Fit уверенно, впевнено, лідирує в цій зустрічі. Дуже класно був розіграш, і наслідок чого захист Директу неспроможний був і зупинити. Відворі для Intense Fit. Трішки більше 10 хвилин до закінчення першого тайму. Побачимо, що зараз покажуть Директ. Відповідь, але зараз ми бачимо, що може бути третій гол. І, друзі, гол. Восьмий пас, сьомий гол. Дев'ята минута. Білий тайм-аут. Голдевський Віталій робить рахунок зустрічі 3-0 з передачі Овсянікова Анатолія. Ось так. Рахунок вже 3-0. Давай, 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 дав
продовжується зустріч після тайм-ауту. Рахунок 3-0 на користь Інтенсвіту. Непогане закидання, але трохи засильно для того, щоб Одлевський Віталій його наздогнав. Непогане перехоплення, удар, і кіпер директу на місці. Бачимо, що зовсім поки не йде гра в атаці у директу. Одразу жовто-чорні перехоплюють м'яч і не дають навіть спроби директу нести загрозу для своїх воріт. Там. І знову перехоплення, можна 3 в 1 виходити, друзі, подивіться, але по спину. А така нагода була, така була нагода. Але кутовий для Інтенсвіту. Не вдається перехопити це закидання. Атака продовжується, а ось зараз, бач, але фол. Фол для Інтенсвіту. До центральний фол. Так, спасибо. Можна без сигналу. Первый командный желтый. Передача в центр. Є вільна зона справа, туди йде пас, але бачите, знову перехоплення, певно грає на перехопленнях. Зінтенсвіту можна вирішувати долю епізоду. Трохи не влучив Артем Долгов. Вплущено воріт. Але кутовий, друзі, кутовий для Інтенсвіту. Що виведуть хлопці біля кутового прапорця. Ще одна спроба, але на цей час аут. І перехоплення для Діректу. Непоганий шанс для контрвипаду 2-2, але передача не влучна. І вже може вирішувати Овсяніков Анатолій. Овсяніков Анатолій на 12-й хвилині матчу робить рахунок 4-0. Це схоже на розгром, друзі. 12 хвилин часу позаду, а вже 4-0 попереду Інтенсвіт. І поки що я не бачу, за рахунок чого Дірект може хід зустрічі переломити. Але побачимо, що буде далі, друзі. Знову бачимо. Непогано, можна скидувати ліворуч. Спроба пробити буде? Прибирання, але впевнено грають в захисті гравці Інтенсвіту. Кутовий для Діректу, швидко розіграли. Але першим на матчі гравці Інтенсвіту буде контрвипад. 2 в 2, але накриває гравці Діректа. Ефектно і в межах правил. А от для Інтенсвіту. Вас звісись, пробей! Хорошо, пошли! Давай, Чова, грай, не пускай його! Буде удар? Удар і гол! 13-та минута. На 13-й хвилині зустрічі Тото Карсен робить рахунок 1-4. Ну ось і дочекалися ми відповіді Діректа. Тепер треба хлопцям взяти ініціативу в свої руки і продовжити атакувати і показувати більш певну гру на чужій половині поля для того, щоб відставання скоротити. Сачук Артем залишає м'яч в полі і залишає його для своєї команди. Ось ми зараз бачимо позиційну атаку Діректа, але вона була недовга. Дальній удар по воротам, але не точно.
Не точно, а так перспективно було. Інтенсив з м'ячем. Непогана передача праворуч, але не проходить вона через велику кількість ніг. І вже м'яч у Діректа. Воно прибирає праворуч передача, але перехоплено. І зовсім не потрібна втрата м'яча, але тут голкіпер Інтенсфіту грає дуже впевнено. Непогане закидання. Ми кидаємо. Непогано, є вільна зона, можна бити поворотом, удар, і кіпер Діректу рятує свою команду цього потужного удару. Для Інтенсфіту другий командний фол. Ми бачимо, що команда Дірек після забитого м'яча не зуміла так перехопити ініціативу до своїх рук і продовжувати цей наступальний характер своєї гри. Інтенсфіт знову прибрав м'яч для себе і можна сказати, що контролює хід зустрічі. Але ось, можливо, зараз удар поворотом заблоковано. Може бути дуже небезпечний вихід. 2-1. Проходить передача. І треба вирішувати долю епізоду. І ледве, але зуміли приборкати цей м'яч на трох. І як наслідок Бебі Андрій робить рахунок 5-1. І вже 5-1. Бачите, що ще один дуже влучний постріл. Якби не кіпер Діректу, рахунок був би ще більший. Бачимо, далі навіть ще перший тайм, де лише вдвох бувають випадки, коли Діректу захищається проти трьох, проти чотирьох гравців Інтенсфіту. І про ніякий інший результат зустрічі говорити не доводиться. Була рука, мені здалося, але ні. А от для Інтенсфіту. Непоганий шанс, можна пробивати. Скидання назад. Ліворуч є вільний гравець, але не знаходить цією передачею Чорсанова. М'яч і аут для Інтенсфіту. Праворуч. Овсянніков з м'ячем. Повертає його туди, звідки він до нього і прийшов. І ось справа є вільний зовсім Овсянніков, але з ближнім розігрує гравці Інтенсфіту. Непогане скидання, але в останній час вдається його перехопити. Задумка непогана, але трішки не влучно. За те, що вийшов п'ятим іграком на полі. Кутовий для команди Інтенсфіт. Розігралась ближнім.
можна скинути назад. Буде спроба удару, але заблоковано. Треба винести м'яч, але ледве Горбачевський Ігор не скористався цим невпевненим виносом м'яча. Відповідь команди Direct. Можна голкіпера за це наказувати удар, але він сам привіз і сам виправився кутовий для Інтенсфіту. Закидання вперед. А, друзі, перший тайм закінчується із рахунком 5-1 на користь Інтенсфіту. О, телега. Телега? А, кстати, пацан зі своєї лепи вже за телегу не грає. Да? А це що ж наше? Леді джентльмени, розпочинається другий тайм зустрічі між колективами Direct та Intensfit. Рахунок після перерви 5-1 на користь команди Intensfit. Завдяки дублю Бабія та голам Годлевського, Доценка і Овсянікова Intensfit впевнено лідирує після першого тайму. Зараз небезпечно пробиває Іванов Валерій, але м'яч проходить над поперечкою. І знову вихід, небезпечний удар і гол. Ось так, то Карсен. На 22-й хвилині зустрічі показує, що Direct не збирається аж ніяк даватися і в другому таймі має показати більш цікаву гру. Біле! Жовтий відложений пункт. Можна бити! Удар здалеку, але... Віж, вони щитці, то це не потім. Але... Голкіпер на місці. Осторожно, ребята, осторожно! Ну там тяжело було остановитися. Білий аут! А от для команди Direct. Це не наш граєм. І ми бачимо, що в другому таймі Direct більш різко, більш гостро виходить на чужу половину поля. І ось зараз, бачите, перехоплення і одразу намагаються хлопці робити гостроту. Удар, але заблоковано. Але ще не завелика перевага у Інтенсфіту, аби її відіграти. Є вільна зона, можна пробивати. Непогане скидання, але кіпер на місці, можна буде бити. І поміж двох гравців проходить м'яч, друзі, ви це бачили. Могли хлопці з команди Direct робити вже рахунок 3-5, але жоден з них не дістався до цього надгострого прострілу. Да, фолпом. Спеціально, ви слышали. Сейчас я, Никита. Жовтим фолпом? Да.
Непогана позаду передача, але м'яч залишається у команди Netsfeed. І знову непогана передача, але занадто сильна. Може команді десь... Ой, подивіться, друзі, які підкатали. Інтенсивно продовжує володіти м'ячем. Можливо, їм треба трошки заспокоїти гру, адже вже не 4, а 3 м'ячі переваги в них. І, як на мене, то втратили вони контроль над цією грою. Як на мене, слід трішки заспокоїти їм гру і потримати м'яч. Зрозуміти, що робити далі. Закидання вперед, але від голкіпера до голкіпера. Непогане переведення ліворуч. Є простір перед Овсяніковим, але м'яч перехоплено. Аут для Директа. Панчеса, который взял, который сейчас я должен... Желтым палочкой вырисуем. Все, я тогда на связи на 8. Блядь. Закончим, созвонимся, решим. Да. Я на связи, да. Кутовый для команды Директ. Кіпер на місці і своїм сейвом дає Інтерсвіту непоганий шанс для контрвипаду. Дивіться, дуже небезпечно, і як Яков розібрався з голкіпером. Герман Олег. І поновлює перевагу для своєї команди у 4 м'ячі. Герман Олег дуже класно і майстерно розібрався він в цьому епізоді і змінив рахунок. Це вже усталося. І знову випад 3-1. Можна бити в дальню стійку, але не влучає. Не влучає Доценко Ярослав і він воріт для Директу. Дванадцять хвилин до закінчення зустрічі. І 12 хвилин до команди Директ, аби забити 4 м'ячі. Неправильно введений аут. Тепер спроба Інтенсфіту. Дуже непогане закидання, але трохи засильно. Ти що, атошник? Я воював в Японії. Ви все? Радик, спасибо. Та ні, ми сидимо. Послухайте, Гарі. Можна бити, але над поперечкою пробиває Бабі Андрій. Ігрок, ігрок! Ну ось, здається, повернули собі контроль над грою хлопці з Інтенсфіту. І можна робити рахунок 7-2, що й робить Герман Олег. Герман Олег робить дубль і робить рахунок 7-2. Ось так Герман Олег за 2 хвилини забив 2 м'ячі.
все. Ну, смотря хто хазяїва буде, понимаєш? Непогано, багато просіру є удар. Але удар від Андрія Бабія. Кіпер парирує. Непогана передача, але трохи не спиває, не встигає Доценко на неї. Ні, відворіт для Діректу, можна бити поворотом, але не влучно. Накидання, але його перехоплюють. І знову бачите, скільки простору гравців команди Intensfit на чужій половині поля. Ну вже, певно, фізичні кондиції колективу Direct не дозволяють 40 хвилин наповну відбігати, але, можливо, це ще й впливає і рахунок на табло, який, певно, не додає мотивації колективу Direct. Непогано прибрав. Можна бити з лівої, але заблоковано удар від Горбачевського. І ну, треба швидше такі моменти розхитувати і вирішувати. Дуже довго Іванов Валерій м'яч просував і дуже довго приймав рішення. Але атака продовжується. Можна скинути праворуч і бити по порожнім воротам. І то Карсен робить рахунок 3-7, оформлюючи хет-трік у цій зустрічі. А минута? 32 минута. Перепрошую, Осадчук Артем забиває третій м'яч для своєї команди. Для нього це перший м'яч зі зустрічі. І можна робити рахунок 4-7. Але швидше треба було Арсену цей епізод вирішувати. Переполох біля своїх воріт, біля команди воріт Direct, і як наслідок рахунок стає 8-3. Номер 11, правильно? Соло. Романов Роман. На 33-й хвилині зустрічі робить рахунок 8-3. Ну, як не прописане правило футболу, не забуваєш ти, забуває тобі. Що ми тільки що, друзі, і спостерігали. Чудовий момент був у команди Direct. Вони його не реалізували і, будь ласка, вже м'яч у їх воротах. Непоганий удар, але не влучно. Ліворуч можна самому проходити, але занадто далеко відпустив Горбачевський цей м'яч. О! І ледве не залетіло після цього непередбаченого рикошету. І таке може бути, треба бути до всього готовим. Ми, як ми бачимо, кіпер був готовий до цього. Горбачевський
ліворуч. Вперед. Непогана передача. Доценко з м'ячем. Пазовільну зону встигає. Встигає до нього Гормичевський. І далі. Можна бити і забивати. Неймовірно. Подивіться, друзі, що робить. Що робить Федуніїв. Тричі за одну атаку рятує свою команду. І здавалося б, неминучого вже забитого м'яча. Непогано прибрав і вже 3-2. І ще раз прибрав. Це фол. Це фол для команди Нецфінт. І це вже четвертий командний фол. Це непоганий момент для команди Дірект. Можливо, так зі штрафного вдасться хлопцям. Бити скидання, удар непогано, але удар заблоковано. А тут голкіпер, впевнено, забирає м'яч і розпочинає свою атаку. Яка йшла не дуже довго. І у команди Нецфінт вже 5 командних фолів. Тепер треба змусити сфолити їх ще бодай раз і вже мати дуже непоганий момент для взяття воріт. Удар кутовий. Такої ноги немного тут. Друзі, продовжується на зустріч після тайм-ауту між колективами Direct та Intense Fit. Рахунок зустрічі 8-3 на користь жовто-чорних. Буде постріл з лівої, є удар. Перехоплена передача, можна 3-2 робити, але справа зовсім нікого. Передача ліворуч, удар заблоковано. А от для команди Дірект. Видиш? А, де Раді? Раді. Їх можна зажимати жовтих. Вони вначалі просто побігали, зараз вже видохлись. Ми нормально проти цих рингов нормально. Перехоплення. Непогане скидання, але засильно повернув м'яч. Справа, справа. Панче, спаняв хоці. Панче, спаняв. Я ще теж проходив. І ось зараз майже 2 на 1 голкіпера виходять і забивають.
і забивають четвертий м'яч. З передачі Тото Карсена Чурсанов Микита робить рахунок зустрічі 4-8. Менше 2 хвилини до завершення матчу. Давай, можете. Непогане спідання, але ну, трошки влучніше слід було пробити. А, фол. Знаючи, що фол 6, дорисовуєш все одно. Продовжується наступ команди Direct. Можна спробувати пробити. Прибирання під ліву. Але врешті-решт. Шостий фол. І ось, друзі, про що я казав. Шостий командний фол для команди Intense Fit. Але треба було робити це раніше, а не на останній хвилині зустрічі. Завтра я тебе спишемся вечером по поводу завтра. А, это я недалеко от очки. Така, дружище, восьмий номер. Быстренько, пожалуйста, во мне ручку. Опасный момент. Удар, але не влучно. Все хорошо. Можна бити і забивати, але кіпер на місці. І ще раз кіпер на місці рятує вкотре по декілька разів за момент. Але не рятує свою команду в цілому. І із рахунком 4-8 команда Intense Fit перемагає у цій зустрічі.